Snoop Dogg не втомлюється експериментувати з власним образом і музикою. Зміни не вперше торкаються і його псевдоніма. Тепер виконавця слід іменувати не Snoop Dogg'ом і навіть не Snoop Lion'ом. Заради роботи в проєкті «Seven Days of Funk» разом із продюсером Деном Фанком співак назвався Snoop Zillo'ю. Таким чином Snoop вирішив вшанувати відомого басиста Бутсі Колінза на прізвисько Бутзіла. Виконавець зізнається, що постійно відчував вплив фанку на свою музику. Окрім цього, Snoop завжди хотів працювати з музикантом, який досі грає в стилі фанк. Дебютну одноіменну платівку дует планує випустити вже 10 грудня цього року. Можливо, цей альбом ще на один крок наблизить Снупа до мрії – занесення його імені до залу слави рок-н-ролу. Адже раніше репер розповідав, що єдиним шляхом до такого успіху є безперервний випуск якісної музики 25 років поспіль. Тож Snoop Dogg, який співає вже 23 роки, має в запасі ще 24 місяці. We'll be right back.